Quindi hanno molto impegnato. Ci otteniamo hashtag? Potrebbe essere full screen. Ok, sì, never mind. Ok. Да, привіт, Саша, як твої, як маєшся? Все прекрасно. Як у вас? Як у вас? Дуже добре. У нас вже вечір. Привіт, привіт, Захаті. У нас ще південь тільки. Як вам чути, скажіть, вам чути? Я боюсь, щоб в нього ехо не було. Ну тут вже не повернеш. Зараз, секунду, у нас тихо. Окей. Так, Саша, дуже дякую за твій час, за те, що ти виділив свій ранок, за те, щоб поспілкуватися з кучкою ентузіастів в Луцьку. Ну, прошу, я радий. Це для нас велика честь і можливість з тобою поговорити так вживу. І я подивлячна, якщо ти трошки розкажеш про себе, хоча ну, більшість вже знають, але все рівно краще від тебе почути. І взагалі, як твій день виглядає загалом зараз? Про мене, мене звати Саша, я фотограф, працюю над портретом в основному і над документальними проєктами час від часу. День виглядає файно, прокинувся сьогодні о 7, попрацював трішечки зранку, хотів поїхати пограти в футбол, але не встиг, і от я з вами. А загалом твій день як виглядає? Ну, не сьогодні, а типовий. Немає типового дня, тому що я фрілансер, і все залежить від того, що відбувається, над якими проектами працюю. Якщо такий скучний день типовий, то за комп'ютером, в едитах чи в імейлах, в телефонних дзвінках і в планах. Якщо більш активний, то чи на локації, чи на зйомках, чи в дорозі. Окей, ти вчора казав, ти був на якійсь локації для зйомки. Це ти вже знімав, чи ти тільки шукав? Знімав. Окей. Ну, якби це дуже банальне питання, ти, мабуть, втомився на нього відповідати, але все рівно, я думаю, більшості цікаво, як саме ти починав знімати. І мені цікаво, коли ти зрозумів, що це якраз є твоя професія, і ти будеш нею займатися незалежно від того, там, ну, будеш старатися робити це своєю кар'єрою, типу, щоб вона тебе кормила і не тільки тебе. Ну, в мене тато фотограф. І починав я досить рано. Тобто перша камера в мене з'явилася, здається, років 7 чи навіть 6. І в принципі, я думаю, що починалося все через досить типово для маленького хлопчика бажання бути як тато. От. Потім це вже переросло в більш інтерес. І потім це перейшло в професію. Були пару періодів, коли мені це набридало, я переставав знімати якийсь час, але завжди повертався до цього. І коли тобі було... скільки тобі було років, коли ти в Штати переїхав? Перший раз взагалі я сюди приїхав у 16 і провів тут 6 місяців, здається. Потім я приїжджав кілька років просто налітко, а потім переїхав, коли мені було 22, здається. І ти переїжджав, ти вже свідомо розумієш, що ти будеш, ну, якось намагатися свою фотографічну кар'єру будувати, чи тоді навіть такого поняття не було? Ну, на той момент я вже, в принципі, вирішив, що я хочу бути фотографом, тобто мені це було цікаво на такому рівні. І так, я вирішив, ну, я не знав, в якому форматі це ще буде виглядати, я навіть не знав, що я взагалі буду знімати точно, але я знав, що я хочу бути вже фотографом, так. І що, ну, якби в тебе була якась, як role model, чи людина, на яку ти дивився і казав собі, ну, от, я отак хочу, як він, це для мене був просто топ? Ні, я не думаю, що саме якийсь role model був конкретний. Було кілька прикладів, звичайно, і я надихався якимись прикладами і фотографами, але не було якоїсь людини, якою я хотів би бути. Ну, а зараз, оглядаючись 10 років тому, да? Те, чим ти займаєшся зараз, це була для тебе як мрія чи ціль?
чи ти собі навіть не уявляв такого? Не було альтернативи, в принципі. Тобто не було такого, що я думав собі, окей, там, типу, я маю це робити. Я просто це робив, і якось це абсолютно природньо складалося. Окей, то коли приїхав в Штати, розкажи, чим ти займався і що ти фотографував? Ти вже якось усвідомлював, що тобі треба робити портфоліо, чи ти просто ходив, знімав і все, що підоку? А портфоліо вже було, тобто до цього я жив в Харкові якийсь час і, в принципі, працював вже як фотограф там. Звичайно, це був трішечки інший рівень, і я це зрозумів досить швидко, що навіть в Сінценаті, коли я приїхав на той момент, рівень досить відрізняється від того, до чого я звик, і в плані естетики роботи, і в плані фінального результату. Тобто портфоліо моє досить швидко... було не unapplicable до цієї середовища. От, і тому я починав знімати знову, звичайно, керуючись тим розумінням, що я хочу на той момент, і розуміння це було досить туманне все ще. От, і я продовжував знімати свої якісь штуки, свої портрети, от, але знову ж таки, на той момент це було досить несформоване якесь бажання і розуміння. Чи відрізнялися те, що ти знімав, і той рівень, який ти кажеш, був вже? Рівень був просто вищий, до якого я досить непідготовлений був просто. Ну, окей, ти як... Думав їхати в Нью-Йорк. Розкажи, чому ти вирішив приїжджати і так? Це знаєте, досить маленьке місто, досить провінційне. Мені там просто було нецікаво, я не міг знайти своє коло. От, і досить швидко зрозумів, що мені треба шукати чогось іншого. От, і в мене, в принципі, на той момент не було якогось розуміння, чого я хочу, знову ж таки. Тому я подорожував, знаходив нові контакти, знаходив друзів, дивився місця і міста. І Нью-Йорк мені сподобався саме своєю енергією, я вирішив спробувати тут. Ну, а зараз ти вже маєш чітке бачення, що ти хочеш і як ти хочеш знімати. Я думаю, що я маю ілюзію цього бачення, як і всі люди мають ілюзію того, що вони хочуть. Тобто через 10 років це буде геть інший за Сашу Маслов? Я думаю, так. Да. Ми змінюємось постійно, це натурально. Окей. У мене тут є пару питань, які мені прислали, передали. Чи правда, що в Америці легше реалізуватись, тому що всі навколо тебе підтримують в той час, як в Україні будь-яка ініціатива є наказуємою? Хто підтримує? Ну, так кажуть, що є людина талановита, да? І ага. В Україні її затопчуть, а в Америці навпаки її піднімуть і дадуть можливості і тільки за. Я такий чоловік. Мене поки ніхто не підіймав. Я не знаю, це дивне питання. Мені здається, все залежить від людини. Звичайно, середовище має вплив досить серйозно на те, як почуваєшся себе, і як суспільство відповідає на твої спроби знайти себе, да, і показати себе. І, звичайно, якщо казати про суспільство, то воно трішечки, ну, може, не трішечки, а більш вільне в Штатах, да? І просто більш розвинені інституції, більш розвинене бачення того, що можна робити і де це можна робити. Але Штати досить консервативна країна також. От, і тут залежно від місця, там, де ти живеш, затоптати може досить просто теж. От, тому я не погодився б з цим формуванням апріорі. От, можна знайти себе де завгодно, мені здається. Можеш сказати трошки, як коли ти переїхав в Нью-Йорк, як ти шукав роботу і отримав своє перше фотозавдання? Мені здається, дуже...
Я почав закидати, знову ж таки, та ж сама історія із рівнем. Тобто на той момент я думав, що я вже, в принципі, на той момент я жив там десь півтора роки в Штатах постійно, і ну, до цього мав експірієнс. І, типу, я коли приїхав, я думав, що я такий hot shit. От, і думав, що я все знаю. І виявилося, що я нічого не знаю, і виявилося, що 23 чи 24. Здається, 23. Про що я казав? Я перепрошую. Що ти приїхав в Нью-Йорк і думав, що ти все знаєш. А, да. І виявилося, що я не підготовлений абсолютно, і роботи мої досить низького рівня порівняно з тим, що, з чим я маю конкурувати. От. І, але починав так, як і всі, почав закидувати портфоліо в журнали і в газети, контактувати людей. От. Нью-Йорк досить таке комунікативне місце, і тому тут трішечки легше було мені одразу, тому що так метрополіс, і люди такі більш звичні були до того, як я звик в Україні, наприклад. Які люди були, вибачте, не почув? Більш комунікативні і більш енергійні, ніж в Цинциннаті. Тому це мені дуже подобалося, звичайно, і я ж досить швидко знайшов своє коло, такий свій нетворк, от, знайшов друзів, і ну, тут життя просто швидше біжить, і тому мені подобалося одразу. Даже, що в Нью-Йорку треба, як мінімум, не знаю, 3-5 років. Дуже ну, я такий неофіційний показник у 2 роки. Типу, якщо за 2 роки... Без вихідних і без сну, і може щось буде, не? Ну, ні, є така формула неофіційна, що якщо за 2 роки, які ти прожив в Нью-Йорку, тобі там подобається, типу, і тобі добре прокидатися зранку, от, то ти можеш продовжувати. От, і, але, типу, 2 роки саме потрібні для того, щоб якось встановити себе. А скільки тобі треба було років? Щоб відчути себе, що я класно себе почуваю? Я б сказав, 2 роки це акуратно. 2 роки, так? Да? Угу. Розкажи, як ти своє перше завдання в Нью-Йорк Таймс отримав? New York Times, я почав закидувати портфоліо і якось набридати всім редакторам, і вони просили мені просто давати їм знати, коли я буду available, що, в принципі, було кожен день. Тому я фактично кожного ранку, коли я прокидався, там раніше така була система. Там picture desk центральний, от, через які йдуть всі завдання. От, і, звичайно, редактори, які дають assignments, вони сидять і, типу, роздають їх фотографам, які є available чи в штаті. От, в штаті в них там 5 чи 6 людей, от, і купа фрілансерів. І, типу, їм треба нагадувати постійно, хто є available. І кожну ранку я прокидався і писав, що я available. Коли я не працював. Ну, я ще заставав на той момент, тому не кожен день був available. А ти не боїшся, що вони тебе заблокують, відправлять спам, щоб ти більше не писав? Ні, ну така система була раніше. Тепер ти по-інше. Ні, зараз по-інше працюю. Зараз з редакторами напряму працюєш. От, система переформувалась. Ну так чи інакше, я час від часу прокидався там десь у 7, писав імейл і лягав спати знову. От. І таким чином я зробив 1/2 раз, і мені відповіли одразу, фактично, а я спав в цей момент. От, і коли прокинувся, типу, було 2 чи 3 імейли вже, от, і я відповів і взяв це завдання. І це було на той вечір, здається, якщо я не помиляюся. І так і зняв, так. Да. Це давно вже було, я не пам'ятаю. Яке було перше фотозавдання, питання? Якесь
пані музикант з Мексики. Я не пам'ятаю. Наталія Лафоркейт її звали. І ти його чудесно зняв, і після цього все. І, так. Як по маслу. Ну, майже. Я б не сказав, що як по маслу. Звичайно, є... Звичайно, є застої в роботі, і буває так, що я не працюю там тиждень чи два тижні, а чи їжджу свої проекти знімати, і немає асайментів. Ну, таке, це життя все йде хвилями. В тебе є такий страх, що там якийсь місяць чи два, ну, в тебе зараз є робота, а раптом вона кінчається? Часто буває таке, абсолютно. Тобто буває напливи, коли просто тобі дзвонять і пишуть, і ти не розумієш, що відбувається. От, а буває просто абсолютно тиша в ефірі. Є питання? Давай. Я бачила тележку, давай ти красиво мала скажу, що всі почули. Прошу? Ні, то я за. Якими якостями має володіти фотограф? Хороше питання. Любові до фотографії, я б сказав, по-перше. Не знаю. Ти знаєш, як зараз... Фотографія, вона настільки широка, цей медіум, з яким можна робити фактично все. Фотографія навіть зараз може бути не фотографією, тобто вона може бути мультимедіа. І якщо подивитись на тенденції в фестивалях зараз, я думаю, що за вплив соцмедіа, за вплив того, що в нас досить коротким стає attention span, фотографія теж намагається якось рушити в якісь мультимедіа сфери. От, я до чого цього кажу, що фотографом може вважатися та людина, яка називає свій арт, чи свій медіум, чи що завгодно фотографію. І якості, якими ця людина має володіти, залежить виключно від того, як вони формують своє розуміння цієї фотографії. Тобто я фотограф в досить традиційному сенсі, і для мене цікава історія, для мене цікава людина, для мене цікава міміка. Для мене цікаве сприйняття саме цього моменту, такої стілнес фотографії. А для когось це може бути абсолютно щось інше. Тому я не думаю, що це можна всіх катати під одну форму в цьому випадку. І це має бути ці якості має бути тим, що визначає сам фотограф, залежно від того, як він чи вона формує своє розуміння цього медіуму. Я думаю, нас цього більше на увазі як риси характеру, які мають бути. Позитивність, напевно. Які? Позитивність, напевно. Позитивність? Так. Я помічаю по луцьких людях, з якими я спілкуюся, а коли я почала викладати з багатьма фотографами, тут познайомилась. І перше це я побачила те, що люди дуже високо про себе думають. Кожен вважає, що він просто метр, і він краще всіх. І як я вчитися, йому просто нема коли розгорбати фотороботу. А друге добре для них. Ну, да, good for them. А друге це така трошки, як, ну, мабуть, походить від цього лінь. Те, що, ну, це може почекати, як то. І завтра, і післязавтра, і дуже багато можливостей, таких самих, як ця лекція, наприклад, людей близько пропускають. Ну, це людське, я не знаю, як Нью-Йорку не бачить. Ну, я теж лінівий. Якщо нічого не відбувається, то я можу подивитись Netflix весь день. І совість не мусить, правда? Ну так, є трішечки. Ні, справді весь день я дивитись точно не буду, але бувають вільні часи, і я, звичайно, їх використовую для того, щоб розслабитись. Чим відрізняється
чим відрізняється українська фотографія від американської? Знову ж таки, досить загальне питання, я не можу відповісти на нього такими широкими поняттями. Яка галузь саме фотографії? Так, в якій ти працюєш? Я працюю в комерційній портретній зйомці в основному для журналів і для новісних видань і для реклами. Це такі, знову ж таки, досить загальне питання. Я відповім по цим трьом конкретним категоріям. В основному, моя найбільша доля роботи – це саме журнали і газети. Тут досить сформований маркет, от, і все, в принципі, йде за накатаною формулою. В Україні, в принципі, все вже теж досить добре з цим, але, звичайно, набагато менший маркет і набагато менше видань. Щодо реклами в Україні теж, в принципі, те ж саме я можу сказати. Просто менше агенцій, менше роботи. Так, напевно, так. А різниця в підході? Ти працюєш і для українських, і для американських? Ти якось перестраюєшся, коли тобі треба з українським працювати? Я очікую більш неочікуваності, коли в Україні працюю. В Україні знаєш, що хочуть бачити, які мають бути кінцеві продукти? Чи приходять і кажуть, зробіть щось класне, ми не знаємо, що. Ну, звичайно, мене наймають за те, щоб я знімав так, як я знімаю в основному, але, звичайно, арт-дирекція присутня. Тобто є бачення в арт-директорів і в редакторів таким, як вони хочуть зробити якийсь портрет, і це, звичайно, колаборація. Тобто я сприймаю їх дирекцію і пропоную щось своє, і в цьому процесі народжуються фотографії. Нью-Йорку так само? Знову ж таки, залежно. Для багатьох видань, з якими я працюю, я просто їду на зйомку сам, без редакторів, з асистентом, і знімаю так, як я хочу. Більші зйомки, коли директори чи редактори присутні, там теж така колаборація йде. Все залежно від зйомки. На рекламні зйомки моя роль зменшена до того, що я просто натискав на спуск на фотоапараті, тому що там все настільки спродюсовано, що фактично фотограф він виконує технічну роль. Хто продюсує? Я думаю, це... Хто продюсує на рекламну зйомку? Це замовник, чи арт-директор, чи що? Продюсує, звичайно, рекламна агенція. Продюсери, які наймаються рекламною агенцією. Тобто процес іде так. Клієнти знаходять агенцію, пояснюють, що їм треба зробити. Агенція знаходить фотографа, знаходить production company, чи продюсує in-house. Купа дзвінків, купа емейлів, все перераховується, перебудовується мільйон разів, і потім йде зйомка, і все знову перебудовується, і потім все переробляється в фотошопі до невпізнаності, і всі отримують великий чек і забувають про цю зйомку. А наскільки ти задіяний в підготовці до зйомки? Ти їздиш на зустрічі, ну, із ЗМІ, із комерційною? Ти їздиш на зустрічі, обговорюєш це, assignment? Чи все зводиться до імейлу і пару дзвінків, і ти вже конкретно зйомка? Ну, все, знову ж таки, все залежно. От, наприклад, там зйомка, яка в мене буде завтра. Були тільки обмін імейлами і... Sorry, one second.
були тільки обмін імейлами і фотолокації. Да? Мені треба приїхати завтра поставити світло. Я маю фотографії локації, я знаю, яке світло мені потрібно. Я приїжджаю, розставляю, ми знімаємо і я їду. Потім там інша зйомка буде наступного тижня, там набагато все складніше. Були вже кілька це реклам. Наприклад, завтра журнальна зйомка. Рекламна зйомка наступного тижня в мене для медичної компанії. А там купа імейлів вже було. Купа конференц-дзвінків, в яких я фактично не задіяний, я їх просто я почитаю ці імейли, от, а відповідають на них інші. І там моя роль досить мінімальна, я там розумію, час від часу я сиджу на цих конференц-дзвінках просто так от цілий день, слухаю їх, там, типу, час від часу кажу так, от. Ну, тобто, залежно від зйомки все. Наскільки важливим було твоє навчання в фотошколі і мається на увазі харківський твій чи хотів би ти десь зараз ще повчатися? One second, sorry. Навчання, звичайно, важливо, але я б сказав, що досвід набагато більш важливий. Якщо у вас є можливість асистувати, чи знімати самим, то це набагато більш важливо. Я не хочу сказати, що навчання не важливе, але порівняно з досвідом, який ви отримуєте під час зйомки, і також фотографія, знову ж таки, залежно від того, яка фотографія, яку фотографію ви хочете робити, це така штука, яка просто приносить розвиток самому собі, залежно від того, як це робиться. Да? І такий self-exploration можна робити тільки за рахунок того, що коли ти йдеш і знімаєш, чи намагаєшся знімати, чи робиш там свій ресерч. Але я б сказав, виховання у фотографії важливо більше за все за те, щоб зрозуміти, що вже зроблено, от і як це можна зробити краще, тому що фактично все вже зроблено. Так, цікава техніка, на що ти знімаєш, на який об'єктив частіше все знімаєш і яке в тебе світло. Зараз я покажу. Ух ти. Так. Чого можна? Макс. Ну, є кілька камер. Наприклад, це Mamiya RZ, яку я знімаю просто для себе час від часу. Це прекрасна плівкова камера, от, яку я знімав вже досить давно. Потім продав її, коли не було грошей, і от зараз знову купив. Вона в тебе цифрова чи плівка? Це плівкова камера. Потім так виглядає мій наплічник, який я, звичайно, беру на зйомки і в будь-які подорожі. Тут, значить, це основна камера Pentax 645. Об'єктив, який я більше за все використовую, це 28-45 для Pentax. 28-45? Так. І ще... Де тут він сховався? Тут десь 45 є, як хороший. І ще один зум, я ніколи не пам'ятаю, які точно вони, 45-85. От, це бекап-камера Canon
Марк IV, я ім'їдки знімаю, але ну, коли щось відбувається з цією камерою, це бекап. От. Да. І тут об'єктиви для Кенна, батарейки, всілякий мотлох, картки. От так. Ну, він зазвичай, ти зазвичай з штучним фотографуєш, так? Ти зазвичай штучним фотографуєш, чи з природнім також? А, світлом? Так, да, мені здається, що в основному ти спалах. В основному все спалах, фактично все освітлено. Дуже рідко я використовую натуральне світло. Але час від часу використовую. Залежно від завдання. В основному все в приміщеннях і в основному все environmental, тому в основному спалах, так. А скільки спалахів там? В мене багато спалахів. Ні, якими ти зазвичай користуєшся? В тебе два чи один пересок? На локації, звичайно, беру 4. Наскільки важлива власна студія для фотографа? Залежно від того, що фотограф робить. Якщо це студійний фотограф, я б сказав, досить важливо. Ну, ти би хотів свою студію мати, чи тебе задовольняє те, що ти по різних локаціях? Ну, в мене студія в моєму лофті, от ми зараз знаходимося тут. Тобто, це приміщення там, де я живу і працюю. Тут, типу, такий корнер в мене офіс і студія, і в іншій частині лофта просто, типу, living room і спальні. От, тут я, звичайно, при цьому не приймаю клієнтів, час від часу там якийсь едиторіал я зніму тут, хоча сюди приїжджали і актори, і письменники, от, і це, в принципі, нормально, от, для едиторіал. Якщо якісь дуже фенсі селебрі, вони, звичайно, не приїдуть до мене в Бруклін Лофт, от, ми будемо знімати в студії, в орендованій студії на Манхеттені. А ти взагалі хотів би свою студію мати? Чи тобі так? Якщо б мене була можливість, звичайно, я б залюбки хотів би мати студію там, і це було б прекрасно, але просто в мене немає фінансової можливості на це. Так, оренда складає дуже багато. Ну, також постійно повинно сплатити оренду, і треба викупати. Настя, що таке? Наскільки основна техніка? Саша, вони хочуть почути це від тебе. Наскільки важлива техніка для фотографа? Ну, я б сказав, важливо, але це не інструментально. Тобто можна знімати на все, що завгодно. А з чим ти починав знімати, коли ти в Штати переїхав? В мене був фотоапарат Київ, здається. Ти на плівку, да, по-моєму, в сенсі? Я знімав ще на плівку. У мене не була цифрова камера на той момент. Перша цифрова камера була Canon 7D чи щось таке. От. Ну, це, типу, напівпрофесійна. Така неповна матриця, здається, навіть не була. От, і на плівку я знімав досить, ну, я, в принципі, знімаю час від часу не і зараз, але виключно для себе. Тоді на плівку я, ну, намагався знімати commercial assignments. Але, знову ж таки, на той момент це ще було можливо робити. Зараз, фактично неможливо знімати на плівку в індустрії, в якій я працюю. Все ще знімають там travel photographers, знімають на плівку час від часу, fashion знімають на плівку, я знаю. От. Ну і люди, які займаються фотографією як мистецтвом, звичайно, вони обирають самі свій медіум. Скільки часу проходить між тим, коли ти зняв завдання і віддав? Може пройти 2 години, коли це там для New York Times, наприклад. І може пройти 2 роки, залежно від публікації. А ти яка публікація чекала 2 роки? 2 роки я загнув, але рік точно був.
Я знаю, для New Times дуже, ну, там не можна обробляти, по суті, як... Да, будь-які ньюс, будь-які новинні організації, фотографії не можуть потрапляти в Photoshop навіть для мінімальної обробки. Якби rule of thumb в цьому випадку, типу, все, що можна було робити в темній кімнаті, можна робити з цифровими фотографіями. Але якщо переходити за рамки маніпуляції, то фотографії не можуть бути маніпульованими. У мене питання є від одної дівчини. І немає, але вона попросила запитати, чи важливо, де ти живеш? Ну, фотограф на твій розвиток, як це впливає місто, де ти живеш, чи треба їхати в Нью-Йорк? Чи можна бути в Сен-Сенаті успішним фотографом? Чи все-таки є якісь... Звичайно, може бути це завгодно. Успішним фотографом, і знову ж таки, ми заходимо в метафізичні такі поняття, що таке успішний фотограф. Успішний фотограф, як Надав Кандер, наприклад, який артист і публікується постійно, і книги в нього. Чи успішний фотограф Алекс Сос, який теж відомий на весь світ, але досить скромно живе, скажімо так, в Міссісіпі, здається, живе. І викладає в локальному коледжі, але при цьому він магнум фотограф і знаний по всьому світу. Чи відомий фотограф, як Стівен Кляйн, який знімає там Дольче Габбана кожен день в своєму мільйону метр квадратній студії? Можна бути успішним фотографом де завгодно, і в Луцьку, і в Києві, і в Харкові, і в Сен-Сенаті, мені здається. Все, що вам імпонує, ну, якщо місто вам імпонує, то чому б ні? Окей, стосовно проєктів, в тебе є, окрім комерційної роботи, ти ще займаєшся особистими проєктами. Займався і зараз займаєшся. В Луцьку, ну і взагалі в Україні, це дуже така нішева тема, про це мало хто говорить і знає, що треба, окрім комерційної роботи, робити ще свої особисті проєкти. Скажи, ну я взагалі про особисті проєкти знала через тебе. Я теж ніколи раніше не чула про це, до скількись там мені було 17 років. Я думала, що просто ходиш, знімаєш друзів, поки не почнуться якісь комерційні, як це? Так, да, і все, і так ти, в принципі, живеш. Багато хто приходить чисто з комерційним мисленням, фотографію, щоб заробляти гроші. А мені цікаво, ну, чому для тебе особисті проекти стали важливими, як ти сам взагалі про це знав і... Що? Да, чи це, ну, ти знав, як ти втрапив в особисті фотопроекти, як ти зрозумів, що тобі треба свій фотопроект? Ну, я почав персональні проекти знімати навіть до того, як я розумів, що це персональні проекти. Наприклад, я вважаю, все, що турбує тебе, все, що торкається тебе, і ти її знімаєш навіть неосмислено, а потім можеш організувати в якийсь body of work, quintessential personal project. Quintessential personal project. Це є основа, якби фотографувати те, що тебе хвилює. Це є основа особистого проєкту, так? Так. Звичайно, по-різному всі підходять до своїх персональних проєктів. І як більше розумієш, що воно таке є, більше смислу на нього підходиш. Персональні проекти неймовірно важливі в кар'єрі будь-якого фотографа, я вважаю. І якщо подивитись на розвиток багатьох фотографів, саме їх персональні роботи залишаються часто в історії фотографії радше, ніж і комерційні роботи. Знову ж таки, можна порівнювати, але, ну, для мене персонально це так воно і є. І персональні проекти також визначають саме, хто ти є як фотограф, і для тебе, і для людей навколо тебе, мені здається. А що ти для себе, ну, навчився через свій фотопроект ветерана? Да? Це був твій перший?
Чи був? Ні, ветеран не перший був, але точно найбільший. Важко сказати, чого я навчився. Проєкт розтягнувся на 5 років, тому просто ти живеш з проєктом, і проєкт живе з тобою. От. А після того, як ти його закінчиш, він живе своїм життям. І це прекрасно. У нас група з вересня починає робити свої фотопроекти, і вони вже бояться і мучаться того, як їм придумати якусь тему, просять порад, як ти придумаєш. Ну, я б спочатку задав сам собі питання, що вас хвилює. І відштовхся від цього. Що відчуває людина, яка закінчила проєкт вже на 5 років? Відчуває полегшення. Чи часто це виходить результат? Ти почув чи? Ні, я намагався, але не почув. Чи часто не співпадає? Не співпадає, чи замовник, а навіть повинен. Чи часто те, що ти зробив, не співпадає з очікуванням замовника? Навіть якщо ти все зробив по... Ні, не часто. Але це частково через те, що я сам не знаю, що буде. Знову ж таки, фотографія, вона така смішна штука. Ніколи неможливо зробити один той же самий кадр, по-перше. По-друге, як би ти світло не знав, воно завжди тебе буде дивувати. Як би ти людину не знав, воно завжди тебе буде дивувати. І з фотографією також саме, в принципі. І з філософської точки зору, і з точки зору виключно технічної. Тому, коли дають тобі завдання, звичайно, редактори довіряють тобі зробити так, як би ти зробив, і вони часто не мають якоїсь там чіткої картинки, як саме це буде. Ну, там є звичайно якісь референси, є арт-дирекція і таке інше, але в них немає конкретної картинки. Вони тобі ніколи не скажуть, окей, імітуй мені це. Якщо тобі скажуть це, то не треба з цими людьми працювати, я думаю. А було на початку таке, що з мене був незадоволений і казав, фу, мені не подобається, і що робити? Були випадки, звичайно. Я не пам'ятаю якихось конкретних випадків, але були випадки, так. Ти тоді просто не брав гонорар, чи як ти вирішував цю ситуацію? Ні. Чому я не брав гонорар? Кажеш, це ваша проблема, що вам не подобається, я пішов? Ні, ну просто я пояснюю, що окей, ну так вийшло, я так зняв, окей, ну. Це все творчість. Окей. У нас ще 10 хвилин. Чи не вхід США? Чи не група питання теж не забула хотіла спитати. Ми тільки приїхали з Одеса Photodays фестивалю, і там була така фраза, що є фотографи-любітелі, да, ті, що люблять. І є професіонали, ті, що розповідають. Як ти поєднуєш свою комерційну роботу з особистими проектами, і чи бувало в тебе таке, що тобі не хотілося фотографувати, і піти в якусь, ну, хотілося піти ще в іншу сферу? Кожен день, фактично. Я б сказав, що фотографія для мене це, в принципі, ну, кожен день. Тим, чим я дихаю, і тим, чим я живу. Звичайно, мені б хотілося робити тільки те, що хотілося б мені робити. Але реалії для того, щоб стояти в комерційній фотографії, такі, що тобі доводиться працювати над якимись речами, на яких ти, я не знаю, не показував би своїй мамі. І це абсолютно нормально. Справа в тому, що люди, які тебе наймають,
Частіше за все вони тебе наймають не за те, щоб ти виконав якусь технічну справу, тому що вони вже знають, що ти можеш технічну справу це зробити. Вони тебе наймають за те, що ти можеш, вони люблять там твоє ставлення до роботи, чи проекти, які ти зробив раніше. І також сайд-ноут в тому плані дуже важливо працювати над персональними проектами, тому що ви можете бути найнятими за вашу роботу, яка не має жодного ставлення до тієї роботи, але через якісь проекти, які ви зробили в минулому. Так от, ця людина, той редактор, арт-директор, вони також, як і ви, любите фотографії, також, як і ви, любите візуальне мистецтво, і вони просто опинилися в позиції, коли їм потрібно знайти фотографа, який може виконати справу якусь, да? І в рекламі досить часто так буває, і навіть в журнальній фотографії так також буває, час від часу, особливо там в бізнесових портретах такі більш корпоративні речі. От. Да, тому, звичайно, я роблю часто роботу, яка мені там не до душі, і ніколи ніхто не побачить. І це окей. Може, колись зможу робити тільки роботу, яку мені хочеться робити. Я думаю, що це є ціль для кожного з нас. Може, виграєш якусь Hasselblad Award на 10 000 євро і просто... Чи скільки? Мільйон шведських крон, по-моєму, це 100 тисяч євро, так? Да? Може, може. Макс, і коли ви питаєте? І ви можете поставити до початківців? Комерційний? Так. У нас тут сидить комерційний фотограф-початківець, вона питає про якісь твої настанови. А конкретно, що можеш? Про що, прошу? Я згадую настанови. Конкретно. Да, на чим треба фотографу початківцю паритись, а над чим варто не паритися? Я не знаю, сформувати правильно це питання. Я не знаю, як на це відповісти також. Я так, вони самі не розуміють, що вони хочуть почути. Що ви хочете почути? Багато працювати, я тобі прямо сказати, багато працювати, і що ще там кажуть, вона ці хасли. А що з технічної сторони варто покращити сприйняття своєї фотографії? Що варто вивчити з технічної сторони, щоб покращити сприйняття своєї фотографії? Я б думав, можна просто експериментувати, якщо вас просто цікавить, як зробити якусь конкретну річ, яку ви там побачили десь, чи ви хочете досягнути, робити ресерч і експериментувати там зі світлом, з технікою, з чим завгодно. Я не знаю, як по-іншому відповісти, якщо чесно. Чи є фотографи, за якими ти постійно слідкуєш? І чи стараєшся ти там слідкувати за тенденціями, чи навпаки якось не втручаєшся? Тенденції, вони мають таку нахабну рису демонструвати себе самі, просто без жодного питання того, чи хочеш їх ти бачити чи ні. Я їх не намагаюся, ганятися за ними, це так точно. Фотографи, я дивлюсь, звичайно, хто що робить, з людей, яких я поважаю, чи просто на шпальтах, які там журналів, які я читаю. Можеш пару імен назвати, якщо знаєш. Аліксоса я вже назвав, я його дуже люблю. Сорі, я трішечки випадаю з голови. Не можу сказати зараз. Ти мені маєш пізніше скинути, якщо. Я скину тобі, я подумаю над цим. Просто досить багато фотографій спливає перед очима, які я одразу не можу assign the name. На Дев Кандер, наприклад, да, я його дуже люблю. Філ Талідано, нью-йоркський фотограф, я теж люблю роботи. Крістофер Андерсон,
час від часу я дивлюсь там на його соцмедіа, хоча він мало публікується зараз. Там Крістофер Гріфіс, я раніше з ним працював, класний портретний фотограф. Це, знову ж таки, асоціативний ряд, який в мене будується. Я згадую імена, згадую фотографії, але досить багато людей, яких я поважаю, і з якими на роботи, яких я дивлюсь. А ти якось собі ведеш якийсь inspiration board, чи зберігаєш їх в Інстаграмі? Я зберігаю фотографії, так, і роблю цю штуку в Інстаграмі, да, коли там зберігаєш, да, і ніколи потім на це не дивлюсь. Знову ж таки, це така цікава штука, наше візуальне сприйняття, і вона досить сильно, звичайно, пов'язана з фотографією, і досить сильно рунується соціальними медіа, і тим, що просто насиплюється це нон-стап візуальний понос з Інстаграму, з реклами, з телевізорів, з комп'ютерів і таке інше, яке просто неможливо зупинити. От. А наскільки важливі соцмережі зараз для фотохудожника, фотографа? Тому що всі відомі, всі мої улюблені фотографи, жоден з них не веде соцмедіа. Серйозно? Так, да, але чогось всі вважають, що зараз це єдиний шлях пробитися і побути поміченим. Це значить, я один не з твоїх улюблених фотографів. Що? Це значить, я один з твоїх неулюблених фотографів. Я б не сказала, ти тільки недавно почав активно вести. Коли я на тебе підписалась, ти викладав одну фоточку в місяць якоїсь там бетонної стіни. Інстаграм — це інструмент і лихо. Не переживайте, один з моїх улюблених фотографів. Окей, дякую. Є фотографи, які будують кар'єру на Інстаграмі, є фотографи, які там викладають архів в Інстаграмі, є фотографи, які просто викладають там типу якісь повсякденні штуки. Я зараз якусь таку формулу більш-менш комфортно знайшов, коли я роблю чи снапшотс якісь, чи якісь проекти, які я знімаю не серйозно, але час від часу просто якісь снапшотс, які я побудовую в серії, да? От, і час від часу портфоліо. Але наскільки, ти паришся, да? Ти не викладаєш нічого особистого там Інстаграм, слідкуєш? Ні, особисто я нічого не викладаю і досить несерйозно ставлюся до того, що я викладаю, як такі, це так, як експеримент. Але багато людей досить серйозно до цього ставляться і виграють від цього. Але знову ж таки, це стільки часу забирає, я не знаю, як це може робити. І для мене це стресово, якщо чесно. Я намагався пару разів робити такі речі, там, типу, знаєш, робити всі теги, там робити якісь послідовне портфоліо. От. І я зрозумів, що я витрачаю там півгодини на це. От. Тобто півгодини з активного дня, там, який 10-12 годин, це просто божевілля якесь, мені здається. Тобто, скільки речей можна зробити за цей час, які будуть продуктивними, і ти витрачаєш на Інстаграм. От, може в когось це ліпше виходить, я не знаю. Так чи інакше, я вирішив не грати в цю гру, але знаю точно, що люди використовується і досить успішно використовують Інстаграм як інструмент. Дякую. Яка буде в тебе наступна книжка? Вряд ли він тобі скаже. Ні, я працюю зараз над книжкою про українську залізницю. Я можу показати, я підготував одну світлину. Секундочку, зараз як тут робити? О, скріншотинг. Share screen, справа. Ти бачиш зараз, да? Ні, бачу тебе. Окей, як робити? Start sharing, окей, here we go. Бачиш, ні? Ні. Переключається, да. О, тут так приблизно буде виглядати. Це портрети українських залізничних паній. Це буде тільки пані чи пани теж? Пани теж будуть. Називається книжка Ukrainian Railroad Ladies and Gentlemen.
Це в їхніх тих будиночках, да, маленьких? Так, в їхніх будиночках і навколо їх будиночків. Також щодо минулих питань, я хотів показати Call for Entries. Я користуюся цими сайтами. Це щодо жити в маленькому місці і приймати участь в якихось глобальних тенденціях. Просто показувати свої проекти через Call for Entries – це найпростіший і, в принципі, найперевіреніший спосіб того, що як можна досягти якогось успіху в тому, щоб приймати участь в фотосуспільстві у світі. От, тобто через ці позови до участі у фотоконкурсах, у фотофестивалях, в журналах і таке інше. Це більш відноситься до арту, там деякі є документальні штуки, ну, тобто для фотожурналістів, але ну, більше за все це саме фотофестивалі і call for entries for galleries. Взяти, якщо приклад, Поляков зі Львова, він саме так вийшов на світову сцену і зараз досить є відомим фотографом у всьому світі саме через те, що він приймав участь у цих фестивалях і через Call for Entries. До речі, було питання, хто з українських фотографів для тебе є? Так, кого з українських фотографів ти поважаєш і слідкуєш? Ну, знову ж таки, Поляков досить класний чувак, він зі Львова. Рома Пашковський – прекрасний портретист з Києва. З репортерів, забув ім'я, Костя Чернічкін – прекрасний фотограф. Міша Полончак, він в прес-службі Порошенка працював, напевно. От, і ще є кілька, знову ж таки, в мене є фотографії в голові, а ім'я в мене випадають. Ага. Дивно, що ти з Харкова нікого не назвав, там вже дуже сильна харківська фотошкола. Ну, вона фотошкола в цьому і застрягла, тому що вона визнає себе фотошколою, от, і тому досить мало прогресу, мені здається, в Харкові через це. Ну, їхні найвідоміші проекти такі залишились ті, що були в 90-х, там, з 80-х. Так, так. Ну, це проблема в тому, що проблема застрягання в минулому трішечки присутня, але теж є прекрасний фотограф в Харкові. Ще одне питання у нас, останнє. Наскільки це можливо, пару слів про обробку, як ти обробляєш і скільки часу це в тебе займає? Обробка, воно в моїй роботі вона практично не присутня. В комерційних роботах, в деяких журнальних я відправляю для ретушерам фотографії з якимись нотатками щодо того, що робити з ними. От, сам я в фотошопі досить фігово працюю, коли починаю працювати, в мене досить швидко депресія приходить, тому я просто частково через це, частково через те, що я просто не вмію цього робити, я практично нічого не роблю в фотошопі. От, але працюю з кількома ретачерами прекрасними і для комерційних проєктів віддаю на ретуш їм. А для особистих? Для особистих фактично немає ретуші там. Тобто в Lightroom я роблю деякі зміни, а в Photoshop вони, звичайно, навіть не потрапляють. А кольоровою корекцією займаєшся чи так? Так, ну це все в Lightroom. Зараз я намагаюся зробити якомога більше світлом, тому я так люблю світло з собою возити. Тому що все, в принципі, можна зробити з самого початку, і набагато більше можна зробити з самого початку, ніж... Звичайно, все, що завгодно, можна зробити зараз в фотошопі, але кайф отримуєш саме від того, коли це робиш світлом. Окей, половина зала зітхнула з полегшенням, не знаю, фотошоп. Прошу? Кажу, половина зала зітхнула з полегшенням. У нас є ще час на одне якесь питання? Так, так. Наскільки людей
Яка має бути команда, щоб робити круті фотопроекти? Це, мабуть, не знаю, що це має. В сенсі команда. До комерційної зйомки, конечно. До комерційної зйомки, скільки там має бути стиліст, візажист? Ну, в мене найкращі зйомки були просто з асистентом із людини, яку я знімав. Я нічого не хочу сказати погано про візажистів, чи про арт-директорів, чи редакторів і таке інше, але для мене як можна менше відволікань – це найліпше, тому що коли я входжу в якийсь, по-хорошому сказати, інтимний контакт, тобто на інтелектуальному рівні інтимний контакт з людиною, з якою я знімаю, в мене набагато більше виходить взяти з портрету. Коли є якісь відволікаючі чи подразники якісь навколо, це досить важко зробити. І чим більше людей є, тим важче працювати напряму з людиною, з якою ти знімаєш. Тому в моїй преференції це завжди один на один. От, і асистент, щоб мені нічого не треба робити було. От, а так, да. Але є такі зйомки, в яких без команди неможливо, наприклад, також там. Більші комерційні проекти чи більші журнальні проекти, речі там, де треба будувати, речі там, де треба так, візаж накладати, таке інше. Просто в мене ж трішечки інший. Трішки інша галузь, ніж там, де треба багато візажу, стилювання і таке інше, і таке інше. Вибач, скачу, але хотіла запитати ще стосовно твого особистого проєкту. Ти собі ставиш якісь дедлайни, рамки, скільки ти часу маєш завершити? Я намагаюся це робити, але я досить погано працюю з дедлайнами, які я сам собі ставлю. Тому я набагато ліпше і комфортніше працюю з довгостроковими проєктами. Тому всі мої проєкти персональні, вони типу non-headline. Тобто все, що якби не важливо до того, що відбувається прямо зараз. І мені подобається в цьому форматі працювати. Я спокійно і якось комфортно почуваюся в цьому плані. Тому дедлайни я, звичайно, не ставлю, якщо це є тільки я. Якщо хтось інший присутній в проєкті, тобто якщо я видавець, публікація, таке інше, звичайно, я маю вже відповідати перед іншими людьми, і в тому випадку я ставлю дедлайни. А як ти контакт виходиш на цих панянок і пані? Через Укрзалізницю, так? Через Укрзалізницю, так. Ми писали листа, отримували дозвіли, все таке інше, так. А як ти, ну, це ж просто вся Україна, як ти знаєш, в який регіон їхати, в яке місто? Просто це дуже широка географія. То їдемо і дивимось, де можемо знімати. Ну, ми отримуємо дозвіл спочатку, а потім їдемо. А в тебе є якась ціль, скільки ти портретів хочеш зробити, чи скільки міст відвідати? Суть цього проєкту в тому, щоб по всій Україні познімати. Поки що ми зняли навколо Києва і Івано-Франківську чи частково Львівську область. Тому що я думаю, що 5-6 подорожів буде, я думаю, ще пару тижнів зйомки, як мінімум. Який меседж ти втихав тебе ціль цього проєкту? Про залізницю? Меседж? Хороше питання. Я думаю, що він меседж з'ясується під час зйомки проєкту. Поки що мені просто хотілося зняти легкий, спокійний проєкт, який передав би дух часу, в якому ми живемо зараз. І портрети цих прекрасних залізничних пані, які завжди в мене викликали якусь захопленість, коли я проїжджав поруч з ними на потязі, мені здалося appropriate for this message.
Якщо повернутися час назад, але ти вже маєш всі ці знання, що зараз, ти би повторив весь цей свій шлях з переїздом і так далі, чи, можливо, щось би змінив? Ні, я б нічого не міняв, окрім того, що я, може, працював би більше, я не знаю. Мені завжди здається, що я забагато часу витрачуюсь на фігню всіляку. Знову ж таки, ну, як можна сказати? Це неможливо сказати. Треба переживати, треба експериментувати і робити. А ти уявляєш себе фотографом в Україні, от якби так, ну, склалося, що ти їдеш в Україну назад і мусиш тут займатися так само фотографією? Я уявляю себе фотографом в Україні разів 3-4 на рік, тому що я приїжджаю постійно. І тобі дуже хочеться залишитись? І працюю. Ну, що таке залишитись? Я в Нью-Йорку, в принципі, не так багато часу проводжу. Я тут 5-6 місяців на рік. Я постійно подорожую кудись. Залежно від роботи. Чи я зміг би працювати в Україні постійно, ти маєш на увазі? Звичайно, маркет є і розвивається досить широко. При цьому в Україні ще є прекрасна можливість встановлювати свої правила в маркету. І досить, ну, якщо ми говоримо про комерційну фотографію, то, в принципі, про арт теж. Стільки простору для розвиття, стільки невідкритих галерей, стільки невідкритих музеїв, студій і все таке інше. Агентство є сенс своє відкривати в Україні? Фотоагентство, да? В Україні є ніша. Ну, знову ж таки, через частково нерозвинений маркет є ніша для агенцій, але в Штатах зараз такий настрій, що агенції, в принципі, вони перестають бути релевантними, тобто немає потреби в них такої, як раніше була. Агенції в Україні скоріш потрібні для того, щоб захищати права фотографів, тому що досить багато людей працює за чи безкоштовно, чи якісь малі гроші. От, і я вже не кажу про abuse of copyright, ну, тобто постійно ображаються авторські права фотографів. Тут є така ніша, яку треба заповнювати чимось типу агенції. Саме по правах. Так. Не хочу більше твій час забирати. Дуже дякую за всю прошу. Інформацію. Дякую вам. Дякую. Так, гарного тобі дня і успіхів з твоїми проектами. Да, вам теж. Якщо є будуть якісь ще питання, пишіть там на Фейсбуку чи в Інстаграмі, я залюбки відповім. Так, дякую. І буду, якщо можеш, напиши мені список фотографів потім пізніше, якщо згадаю. Окей. Буде корисно всім. Добре, я подумаю.